Це школа.
центральный, да, почти. А стадион вот там, где ты можешь вот. Там на машине. Трошки впереди йде на два кроки вперед. Трошки далі. Вот так, молодець. Тендем є з владою Сергія Івановича. Нам постійно всі прозиваєте, що ми разом. Що ти постійно це попа за собою таскаєш, так? А мені кажуть, що ти постійно з цим Івановичем вкладеш? Дякую, ти погодиш. Ми тут пройдемо? Так, тут. Валі, Вандро. Тут кулакерку, так? Кулакей? Ну, кого? Рома, я на бік. Стадіон. Наше село дуже побожне і дуже спортивне. Дуже ходить багато концертів, дуже багато людей на стадіон. Коли грає на футбол, займає перші місця в Європі. Юнацьке, так. Дуже команда позаминулого року, так? Супер. Шкіряний м'яч виграли на дня. По Україні. Але вони були знали, що має йти трах, бо так, що поліція не порадила. Всі стояли і дивилися, а мене питаються, я не знаю, що таке. Іди, Вань, спускаємо фанфари, він зразу дає обласне. Всім доброї, щедрої, благословенної днини вам! Шановні добродії, добродійки, друзі, гості нашого села! Зі святом вас вітаємо! З 400-річчям села! У цю святкову днину вітаємо село і кожну сільську родину! Запам'ятайте, люди, світлий день! Хай квітне край, співає хай пісень! Шановні друзі, запрошуємо до вітального слова та відкриття свята голову села Димко Івана Васильовича. Шановні односельчани, гості запрошені, всіх я вас вітаю сьогоднішнім святом 400-річчя з першої писемної згадки про наше село Дорошівці. Я всім вдячний за ваш приїзд.
прошу зараз виступити патріарх Київський всієї Русі України Філарет. Після того прошу нікому не розходитися, свято буде продовжуватися. А зараз надається слово святійшому патріарху Філарету. Чесні отці, шановний Олександр Георгійович, голова Чернівецької обласної державної шановна влада, насамперед я хочу від імені нашої церкви привітати вас з 400-літтям заснування цього славного села. 400 років – це не так багато, але не так і мало. І за цей час громадяни цього села зробили багато для розбудови цього села і для України. І сьогодні, коли Україна проходить випробування бути їй незалежною державою, чи знову в рабство, в будь-яке рабство, але без свободи, то народ наш співає душі й тілом і положим за нашу свободу. І це означає, що ми любимо свою рідну землю, любимо свій народ, любимо свою державу і хочемо жити в незалежній державі і входити в європейську цивілізацію. Бо свобода більше підходить для демократії, ніж рабство. В рабстві ми вже були і знаємо, що таке рабство. А тепер нам треба жити в свободі і побудувати не просто свобідну демократичну державу, а державу, яка буде мати велике значення в Європі. А Україна має підстави всі для того, щоб бути великою державою. Насамперед, у нас земля, яку дав нам Бог, багата, якої нема жодної країни. І це треба нам цінувати і дякувати Богові. І нехай ми сьогодні молились, звершували божественну літургію, молились і за ваше село, і за нашу армію, і за нашу владу, і за наше майбутнє. І Бог, який всюди перебуває, не може не чути наші молитви. І тому ми звертаємось до Нього, щоб Господь простив нам провини і дарував нам і свободу, а головне дарував нам перемогу над агресором. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Указ за заслуги з відродження духовності в Україні, утвердження помісної Української православної церкви та з нагоди 60-річчя від дня народження нагородити настоятеля Свято-Миколаївської церкви міста Заставна Благочинного Заставнівського району протоієрея Дмитра Костовчука орденом святого архієстратига Михайла. Отець Дмитро, будь ласка. Також нагородити за заслугу з відродження духовності України та утвердження помісної Української православної церкви
Гулька Василя Васильовича орденом Святого Миколи Чудотворця. Також нагородити Буйновського Володимира Степановича орденом Святого Миколи Чудотворця. Нагородити Колісника Бориса Ярославовича орденом Святого Миколи Чудотворця. Відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити шведа Ярослава Антоновича орденом святого Юрія Переможця. Ярослав Антонович. Шановні учасники цього дійства, дозвольте мені від вашого імені та від себе особисто подякувати Святішому Патріарху Київському всієї Руси України Філарету за його мужність, за те, що він сьогодні в такий спекотний день надав увазі нашому району, нашому селу, за його молитви, які він провів у нашому храмі Святого Василія Великого, помолився за воїнів, які не повернулися додому, за тих, які загинули, за наших братів, за сестер. Щастя, здоров'я, всіх благ вам. Нехай ангель боронить вас, а Матір Божа нехай окриє вас своїм омофором. Ангель хоронить, щоб вас ніколи не звів з вашої правильної дороги, тому що ви йдете правильно і ведете нас за вами. Ми обов'язково зробимо з цього висновок. Дякую. Ваші святості, шановні гості, жителі села Дорошівців, від імені Чернівецької обласної державної адміністрації, від себе особисто, вітаю вас святом 400-річчя з дня заснування. Сьогоднішня подія – це неординарна подія. Сьогодні присутній на Буковині і в вашому селі на святі святійший патріарх київський всія Руси України Філарет. Сьогоднішній день увійде в історію Буковини і особливо вашого села. Ми мали можливість сьогодні разом з ним помолитись, звернутись до Господа Бога
за кожну сім'ю, за землю українську, за добро, за мир, за злагоду кожній сім'ї, в кожній родині, за Україну, за її майбутнє. І я думаю, ваше святосте, що дорошівці на ваш день народження, коли ви будете святкувати 100 років, приїдемо усім селом. Вам, вам і всім присутнім тут, і всій Україні, щоб Господь Бог посилав здоров'я, мир, злагоду, достаток, добро. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!